Перегляд на конкурента на Крода – Флокіпад. Крода – use Флокіпад. Здравейте на всички криптани і криптани. Хана Атлант, Еві Вриска. Това видео, що говорим за конкурента на Крода. Флокіпад. Отново любимо формат. Некалезерам, характеристики йти на CSScape. І розлікійте от Крода. Започваме. Постаре наче нека започнемо з конкурента Крода. Такача. Флокіпад екосистема Launchpad / ваше покоління. Сврагдена платформа GFI. Епомощні програми, призначені для монетизират. Ваші детланти і креативність. Очікувайте скоро. Като – мобильне приложення. Флокіпад Крета. Заздавана на сигурна, інтувана. DeFi – всередя за всічки нива, за потребетели. Максима зране на принемства і наградати. След години наслідване на шияти кіп се ангажирав. Допомога на хорота. Посвіта да приверна. Мечтите сивернаст. Розбирайте стояти успішно проєктно. Ідея саме з ніколка. Штракування. І мати ідея за P2R. Ігра. І листартирання на ISO. Можем довго направим. Саме з ніколка штракування. Не все зіскувати технічний опит. Присіднете з ким? На 3 мільярди геймерів. По цілий свят і започнете. Да, почалете награди. Все. Присіднете з ким? На шата виплинавште ігра. Play to earn. І започнете незабавно. Да, почалите. Приходи. Парачні награжі і ежедневні бонуси. Подержайте постійний поток. От награди, повремає, на нестабильне. Базарне условие. Заштите інвестиціята. Сивив. Флокіпад. І я наблюдавайте, як раз стабільно, знашати сигурно. І гівкава опція, за залагане. Ту басейна висок, ЄПР, персон і безперіуд, не заключване. Екіп. Майкрипто, главен і сполнител, директор. Страстен предприймач і технолог, койте на трупал. Много опит з блокчейн. Особи на BCS, за кратко време. То роботи з торговської услуги, бурси, групи. За пазарен аналіз, като успішна стартира. І розвивав множество криптопроекту. Главен готвач Пі. Технічний директор. Снат 20 години. Технологічне лідерство. Іфо години. Опит. Розблокката на блокчейн. Чіф. Ереботел. І множество компаній. От Фортун. Файперсон. Привеждакі. Гігон. Варіха. На варіха. І дори місяць на місяць. То є гурми. Скус. І місніший скот. Ровбас. CEO. Ровбас – офіціальний многоздачний екіп. Ця і два при нас розробили разом. Опиць, науката, бізнес, розвити, то предпримачівські умення. В найважнетом – 7 години опит криптопространства. Включительно індустріат за криптокопайна. Момента та є член. Нання колка елітна консультацьки. Фирми часто призвана. За нанія опит з консультацьких мережі. Результат. Флокіпад – ейдоплатформа з унікальною концепцією, коя то всишність не є лоша, но определенно і мана кіда, де зарезвава, і на свою серед кроду з справи сички, не достатись на всички ідоплатформи. А іменно і звести за начало то, на сепетіяти, приналоста, на серверети, повремо, на продовжбити і на другі точки. Мояти збор – ейдо подкріпям. Кроду бережте всички, возможно, невозможно. Сигурен цим, чи то проєкт стане, то вам до платформа. Приятелі, благодаря на всічки, кої ти з ладаха, то вийду до краю. І благодаря за тази підкрепа, кої я доказвати. Приятел, де на всічки ж ти се видим, слід ваш ти є брой.